Запорізька область під обстрілами. Новини з населених пунктів нашого краю. Знову обстріли і знову по мирному населенню. 7 жовтня близько 6 години вечора ворог вкотре відкрив вогонь по населеним пунктам області. Постраждало село Запорізького району. Внаслідок ударів, завданих реактивними системами залпового вогню «Смерч», касетними боєприпасами, одна людина загинула, ще 4 осіб постраждали. Серед них – однорічна дівчинка. Дитина зазнала множинних міновибухових поранень. Її в тяжкому стані госпіталізовано до лікарні. Інші постраждалі зазнали контузії, осколкових поранень, переламів, травматичної ампутації. Було обстріляне село Новотаврічське та село Кірпотяно. Після обстрілів касетними бомбами люди поховалися, звісно. Ну, після того почали виходити на вулицю, а вони почали спрацьовувати. В результаті цього було поранено 4 особи, одна особа загинула. Серед них дитина 1 рік поранена. Доставлені в лікарню, наскільки мені відомо, люди прооперовані. Стан їхній поки що невідомо. Ворог продовжує тероризувати мирне населення. В цьому населеному пункті немає жодного об'єкту військового призначення. Місцеві мешканці з жахом згадують момент прильоту. Об'їли до сарай заховалася і почало це стріляти. Оце. Дуже довго було. Ще ще півтора. Село засіяно вибухонебезпечними касетами, працюють піротехніки. Фахівці ДСНС проводять розмінування території від небезпечних залишків снарядів. На даному етапі працюють піротехнічні підрозділи головного управління, розмінують по вулицях наслідки цих прильотів. Також нами була проведена агітаційна робота серед населення, де було роз'яснення щодо поведінки населення при прильотах. Фахівці вкотре рекомендують населенню бути вкрай обережними з вибухонебезпечними предметами та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.